На певному етапі, коли людина одужує вже після перенесених так званих застудних хвороб, особливо бронхіту, трахеїту, фарингіту, ларингіту і так далі, можна її отак провокувати на сміх, щоб краще відходила харкотіння, це все слиз відходив. Бо під час таких вправ людина починає дихати більш активно, плюс позиційний дренаж. Ось ми беремо або на горизонтальній площині, або навіть трошки на похилі. Можемо у положенні на животі це робити, положенні на одному боці. Ось так береш, і людина перегортається просто на інший. Потім раз з цього боку, і вона перегортається на цей. І гарно тоді відходить. Єдине, що дуже важливо, такі вправи робити у приміщенні, де відносно вологість повітря хоча б 50, а краще 60%, щоб температура була оптимальною тощо. Ну і в принципі, відкашлюсь. Ну, вже просто вона відкашлялась за кадром трошки, тому воно не так явно. Можливо, колись запишу, так щоб було більш помітно. Все, будьте здорові, підписуйтесь, тисніть на дзвоник. І що ще? І лайк. Ставте лайк. Вподобайку. Все, бувайте.